Будівництво асфальтного покриття в селах сільським господарством, де такого покриття не було. Була засипана щебінь крупного формату на плодучий шар. Це вже не, ні, цього вже не можна. Замили, які мають бути шари для 30-40 тонн, на чому вага? Ну, Максим, не можна взагалі нічого класти на плоду, на плодоносучий шар. Чому? Тому що він гумусований. Що це значить? Це значить, що він дуже довго в себе тримає вологу. І зазвичай такі покриття, коли дощі, із-за того, що в цьому ґрунті дуже велика капілярна активність і довго утримує цю вологу, то взимку такі дороги вони довго не витримують. Тому плодородний шар треба зрізати обов'язково. Це просто обов'язково. Зрізається плодоносучий шар, а потім тільки вже йде підготовка основи. Так як я не дорожник, ви мене вибачте, я закінчував все ж таки ПГС. Дорожники – це інша спеціальність, взагалі інші інженери. Я не зможу вам відповісти на ваше питання, які там повинні бути шари. То вам треба все ж таки звернутися або до норматива, або до тих, хто ці дороги проєктує або робить. Тому що можуть бути свої нюанси, а професіоналізм, він в тому і проявляється, що ви не відповідаєте на питання, в котрих ви профан. Ось я в питаннях дорогобудівництва профан. Тобто я не зможу вам на це відповісти. Але те, що плодучий шар треба зрізати, це к гадалки не ході. Не ходить. Так. Юрій.